НАродні Перекази та легенди Відгомони ПЕРВІСНИХ Уявлень про Всесвіт і людину, ЛЕГенди з демонологічно АПОКРИФІЧНИМИ елементами ЗЕМЛЯ. Старі люди розказують, що колись у повітрі колихало щось таке, ніби шар м'яч, Хтось його штовхнув – і він розірвався. Полетіли куски цього шару в різні сторони, й утворилася земля. Сонце місяць зорі. З одного куска утворилася земля, що ми на ній живемо. Завдяки китові, який підмостив свого хвоста, затрималася наша земля. А то була б полетіла в бездну. Чому китові довго лежать обрида, і починає ковилять хвостом? А земля починає ворушитись. Створення Землі. Здавна, як землі ще не було, всюди вода була. Не було і нас ще. А чорт жив десь так у хатах, хто зна, де жив. Бог прийшов до чорта і повів чорта до Дніпра, щоб пурнув, да виніс піску в руці. Він пурнув так не винесе, вода вимиє. Оце, що набере піску, то вода й вимиє з руки. Дак бог повів його до другого, до мільшого, дак він відтіля виніс піску. Дак бог тим сіяв тут усюди по тих водах, дак стало вже сухо, і світ став. Кажуть, люди старі, що так було. З чого вийшли гори? Могили та долини на землі. Якось то лукавий заспорився з богом, що вип'є всю воду і поїсть увесь пісок на землі. Ото й почав пити воду та жерти пісок. Коли він напився води та нажерся піску, то його страшенно роздуло. І він почав блювати. Летить та блює, летить та блює. Понаблював високі гори та болота. А коли його підпирало кілком під груди, тоді він падав на землю, качався по землі черевом, бився руками і ногами і ото повибивав цілі долини і глибокі провалля. Так лукавий спаскудив чудову божу землю горами та проваллями. І оті скелі та гори, які понаблював сатана, росли в Бог знадоки, та вже святі Петро та Павло, як ходили вони по землі, закляли їх. Ото з тієї пори вони й перестали рости. Отож після того господь посвятив землю і почав відпочивати після своїх трудів. Створення гір і каміння на землі. З богом заспорився ідол. Ідол став казати Землю, яку ти зробив, таку саму і я произведу». Таку саму зроблю і но, но схочу, той зроблю, так ідол каже. Ото й почав Ідол робити землю. Це опуститься в море, аж на саме дно опуститься вхватить землі в пащеку і тею землею наверх. А море глибоке. Поки то вийде він наверх, вода геть вимиє землю з рота. Не можна винести землі з собою. Що не робив ідол, так нічого не помагає. Поки вирене він з моря, то вода вже геть виполоскала землю з рота. Допірую ідол до бога. каже перед богом. Так і так мені стається, не попаду з моря в землі винести. То то, сказав господь, винесеш землю з моря. Оно скажи Господи, благослови. Ідол промовив Господи, благослови, пуринув на дно моря, набрав землі і виніс її наверх? З теї то землі пішли гори і каміння. Що бог создав? Те рівне, чисте, а що вже ідолове, так саме каміняча, і гори, і всякі викрутаси. То ідол такого понаробляв? Чому буває? Сумне сонце. Жив собі чоловік та жінка, які мали сина й дочку. Дочка була найкраща в світі. Ось одного разу сонце вкрало її собі за жінку. Після цього брат пішов її шукати туди, де заходить сонце. Сестра побачила і вибігла до нього та й каже Сховайся в льох, бо як прийде сонце, то запече тебе. Брат швиденько заховався в льох. Коли прийшло сонце, то воно роздягнулось і повісило свої ризи на льосі та й пішло в хату. Сестра, побачивши, що сонце повісило ризи, швиденько побігла до брата, який чуть не умер від жари. Тоді сестра відлила його водою, і вони пішли в хату. Вони привітались сонцем, посиділи, поговорили. А тоді сонце просить брата, щоб він пішов за нього на небо хоч на один день. Він згодився, надів ризи і пішов на небо. Коли виліз, то він пішов на ті місця, де сонце снідає, обідає та вечеряє, побив миски, порозкидав ложки, зловив вітра та мороза, набив їх за те, що перешкоджали йому в дорозі, злазячи з неба, поламав драбину. Прийшов до хати, де сонце спало, скинув ризи і разом з сестрою втекли. Коли сонце встало і хотіло скоро вилізти на небо, то ніяк не можна було. Поки воно лагодило драбину, то брат і сестрою вже втекли. Сонце побачило безладдя на небі, було цілий день голодне, то так було розсердилось, що цілий тиждень не показувалось людям. Як вийшли на небі зорі, Віз. Колись дуже давно, а де саме невідомо, натрапилась велика посуха. Така посуха, що не тільки в річках та озерах, а навіть в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хорувати та мерти. В тім-то краю, де ото трапилась така посуха, та жила одна вдова. А в тієї вдови була всього навсього одна дочка. Захорувала вдова без води, і дочка, щоб не умерла її мати, взяла глечик і пішла шукати води. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то найшла? Набрала в глечик і понесла додому. По дорозі натрапила на одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі натрапила вона на другого, також саме, потім на третього, четвертого і в кінець на сьомого, всім давала пити і всіх одволала від смерті. Води зосталось у неї тільки на самому денці. Вона йшла, йшла та по дорозі сіла відпочивати, а глечик поставила коло себе на землю. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитись, та й перекинув глечик. Коли перекинувся той глечик, то з нього вилетіло сім зірок великих і восьма маленька, і поставали вони на небі. Ото ті зірки і єсть віз або душі тих людей, що дівчина їм давала пити. А восьма маленька. Так то душа собаки, що перекинула глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб всі люди бачили, яка щира була тая дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну. Вітер зятем. Був собі чоловік і жінка. Одного разу вони збіже жали у полі і дуже зіпріли. гди Та, тая жінка рекла Повій вітрочку. Дам за тебе дівочку, як буду мати. І зашав на ню дути вітер аж до вечора. А чоловік був так само зіпрів, як і перед тим. По якімісь часі то та жінка мала дочку, назвала її Марусею, росла собі та Маруся, а як прийшов той час, що могла вже віддаватися, то посватали її з одним парубком. Іде вона вже з ним до слюбу. А ту, як не зірветься буря, як не подує вітер, та й вхопив тую Марусю і поніс. Минуло так кілька місяців. Мати дуже тужила за донькою і жадала дуже бути в неї. Вийшла вона раз на подвір'я, а ту, як не зірветься вітер, вхопив її і заніс до її доньки. А то та Маруся була тепер того вітра жінка. Дуже вона втішалася, побачивши свою маму. Мама почала її випитувати, якся поводить, подивилась на її господарство, достатки там такі, що Боже. Побула там мати п'ять день, а як вже хотіла йти додому, гди її дочка набрала досить грошей, положила матері на голову, обліпила тістом, а потім завела матір у околод соломи. Вітер як подув добре та й заніс свою тещу назад до її дому. Ішла то мати до свого сина та й просить, щоб її голову змив. Але син каже Ідіть, мамо, до доньки, нехай вона вам змиє. Пішла мати до другої доньки, а тая зачала їй мити голову, а з голови посипалися золоті гроші. Та й так то і другу доньку було чим вивінувати. Вогонь. Вогонь одного господаря здибувся з вогнем другого господаря, і почали між собою говорити. Перший каже Мені добре у мого господаря, бо він гарно обходиться зо мною. Коли треба, то кладе гарних дровець. А як не треба, то бере чистої водиці і мене заливає. Так що мені добре. Другий каже Мені дуже зле. Бо Господар дає погані дрова, а коли мене не треба, то заливає помиями. Ото я хочу йому відомстити тим, що піду гуляти по його господарстві. Перший каже Коли будеш гуляти, не спали там колеса мого господаря, яке знаходиться на подвір'ї твого. От вночі розпочалася пожежа в другого господаря, і згоріло все. а... Колесо першого викотилося та й залишилося. Вогонь і вода. Колись спорив вогонь з водою хто сильніший. То що підніме вогонь полум'я, то вода й зальє. Де покажеться вогонь, то вода і лине на нього. Вогонь бачить, що не подужує, та й втік в камінь. Там же йому нічого вода не зробить. Нема в світі мудрішого й хитрішого, як вогонь. Він все чисто переробить. Потоне чоловік, то хоч тіло витягнеш. А вже як згорить, то хіба по пельцю згребеш в кубку, та й то вітер дуне, то й розлетиться. Грім і блискавка. Чи ви знаєте, що то гримить, і яким то способом Перун б'є, і з чого він, і нащо? Слухайте ж. Ото як бог повиганяв янголів з неба за те, що його не слухали, та й кепський порядок вели, кликнув до себе Михаїла та й каже йому Чуєш, синку, наробив я собі ворогів, зігнавши їх до пекла. Коли ти голубе кількох заб'єш, то за кожного дам тобі сто душ чоловічих. Іди та стріляй, а помощником тобі даю Іллю. Чуєш? Чую, Боже. каже Михаїл і, почухавшись, пішов. Сівши на хмару, їздить та чортів і стріляє. Де дідько косяди, то як його Михайло лусне, то він зараз смолою і розіллється. Часом і так буває, що він ганяє, аж з язика висолопить, а дідька не здожене. На краю світа, де небо з землею сходиться, був здоровий дуже камінь. Під тим каменем дідько хату собі зробив і нікого не боїться. Як забачить Михайла, що він пливе на хмарі, то вибіжить і давай йому всякі хвиглі представляти. Той до того гримне. То він під камінь сховається йому нічого Михайло не зробить. Лісник один з недалекого лісу ходив за звіром. Ходив ходив та й втомився, сів недалеко від каміння спочинути. Надходить хмара, а на ній сидить Михайло. А дідько вискочив та й почав його дражнити. Може, разів зосто до його стріляв Михайло та не влучить ніяк. Розгнівалося лісника. А він мав на пальці посвячений золотий перстень. Зняв він того персня, переломив надвоє та, вкинувши половину до стрільби, й лушнув дідька в бік. Той оглянувся, а Михайло тарах його з хмари та й забив. Зрадів Михайло і дякувати почав лісникові. За все, каже, що ти мені услужив, на тобі того пороху, що я з їм перу не роблю. Як одно зерно вкинеш до сього, то що побачить око твоє те й заб'єш? Звідки взявся огонь у Кремені? Воно було так приходить дідько до бога і каже йому Боже, що ж дивного, що тебе люди слухають і тобі моляться, коли ти їх різним добром даруєш? Позволь мені світом радити хоч тиждень, то будеш бачити, що вони про тебе і забудуть. Добре, каже йому бог радь. Ну, зачав же дідько гуляти. Що може видумати гіршого, те я на людей насилає? Не помагає нічого. Люди, як на злість, йому ще гірш тиснуться до бога. Чекай, думає дідько, заберу я від вас огонь. Тоді ви мусите мені поклонитися. Забравши все в купу, що тільки може палитися, запалив і ходить кругом та пильнує, щоб хто хоч до люльки не вкрав. Підують люди, та й руки ломлять до Бога моляться та просять, щоб таке лихо минулося. Вислухав бог людей і кличе святого Петра, каже йому Петре Голубе, як би ти серце вкрав вогню в дітька. Ож боже. Вкрасти то і вкрасти, але як. Ой, Петре, голубе, нащо ж я ж тебе лисим сотворив та й ще святим наставив, щоб ти не вмів дідька вшукати? Йди до коваля, зроби собі залізного дрюка і розпали його коло дькового вогню. Після, коли до чого доторкнешся тим друком, то у тому вогонь і зостанеться. Іди ж, голубе, та наберися, бо люди плачуть. Ну, так що ж, йти то йти. каже Петро. І пішов. Зробивши залізного дрюка, приходить Петро до дідька. Поздоровкався, починає собі балакати. А тим часом Петро все підгортає його, ніби помагає дітькові. А опісля забалакавшись, встромив дрюка в вогонь та на його спершись стоїть та й чекає, щоб він розпалився. А далі, як побачив, що дрюк побілів вже, ну, каже. Бувай здоров, свату. Пора мені йти. Іде. каже дідько здоров. А чим ти так собі дрюка помастив? А Петро й не знає, що сказати. Пик мик, та нема дрібних та й в ноги. Дідько заїм, здогадався. Петро не втече, дідько не здожене. Бачить бог з неба, що вдруг холоне, та кричить Вдар Петре, в камінь. Петро, як різане гарячим залізом об камінь, то вогонь у кремені й зостався. І от тепер бач, як вдариш залізом в кремінь, то вогонь і посиплеться. Чому місяць називається Лютий. Десь то на весіллі чи на хрестинах був февраль, підпив чимало, як і всі. Розхвастався своєю силою, а далі гукнув, Сціпивши кулаки, і скрипнув зубами. Якби я родився тоді, як январ, так я б бикові тридякові зірвав би роги, а дівці красуні приморозив би коромисло до плечей. Тому то й лічать його люди. Лютим. Про Адама і Єву. Пан біг, зліпив Адама і Єву з глини та й каже Ходіть собі по раю, але аби сте не згрішили. А вони обоє були голі, і ціле тіло мали рогове, як наші нігті. А Єва підходила до Адама та й скусила його, бо кобіта то вміє гірше чоловіка скусити. Адамся розпалив та й пішов з нею спати, і так згрішив. То пан біг не як би заказав йому їсти, то тільки дітям такся каже. Пан біг казав їм нічого іншого, гріха не робити. Адам, як згрішив, сховався поза дерево, бося встидив. А пан біг каже Ходи сюди, ходи, не встидайся. Видиш, сповнив ясь гріх. І за Адама зникла та шкіра рогова, лише ся лишила на ніг, як на пам'ятку. Адам вирвав лопух і позакривав грішне тіло. Каже йому бог. «Натіж, ж, Адаме, рискалі мотику, іди робити хліба на пертику. А єву пан біг взяв і витрутив із раю, і з неї зробилося дерево. Їва? Видите, яка вона міцна? Ану, ламай її, кілько хоч. О, не зломиш, бо жива. Пішов Адам. Робить, робить. Нема нічого ні за ним, ні перед ним. Аж десь в полудня приніс йому ангел сторож поживу. Каже до нього Адам що то таке, що я роблю, роблю, а нічого нема ні за мною, ні передо мною. Каже йому ангел, ти скажи, як зачинаєш робити, господи, помагай мені. На другий раз Адам, як став до роботи, сказав Господи, помагай мені. І з того часу так, мов все йшло, що злічити не можна було того, що Адам скопав. Але Адамові було дуже смутно. Прийшов до нього пан біг та й каже Смутно тобі, Адаме? Жаль тобі за жінкою. А видиш, а казав я тобі не поповняй гріха. Адамся положив спати, а пан біг прийшов, виймев одно ребро з Адама та й з нього зробив муся жену. Він ся пробуждає, а вже жінку має. То ви, чоловіки, з глини. А ми, жінки, то вже з вашого ребра. Чому у жінок довге волосся. Як Бог сотворив світ, постановив довершити своє творення чимось шляхотнішим і сотворив чоловіка Адама. Жив собі Адам в раю та, хоч мав всього по достаткам, та все за чимось банував. І знав пан Бог, чого Адам банує за жінкою, бачите, і замислив йому сотворити жінку і зробити з неї Адамові несподіванку. Але раз Адам заснув, підсунувся до нього пан Бог на пальцях, отворив йому груди, виймив з них одно ребро, положив за себе, а сам почав дірку в грудях залатувати. Тим часом надбіг пес, вхопив ребро та й втек із ним. Бог пустився собаку доганяти, але собака розумний. То плота та й гоп через нього. Ледве вспів пан Бог злапати його за хвіст. Але якось так потяг нещасливо, що хвіст лишився йому в руках, а пес з ребром уйшов. Що пан бог мав робити? Адже не мав вже друге ребро Адамі виймати. Тому взяв із хвоста собачого сотворив єву. Тому то у жінок таке волосся довге, як собачий хвіст. Вдячність гадюки. Гадини мають на собою старшого. Кріля. Його можна пізнати по тім, що має діамантову корону на голові. Хто би таку гадину побачив і вбив, то зараз би стільки гаддя назбігалося, би його на місці рознесли. Таку гадину, як здиблеш, та й наліпше нагодувати її, дати їй молока і поводитися з нею добре. Часом вона замешкує на обійстю або в стайні. То як там їй не роблять кривди, то такому чоловікові все ведеться дуже добре. Кажуть, що один чоловік відборонив таку гадину від бузька, що хотів її з'їсти, то вона добре йому за те віддячилася. Каже Підстав долоню під мою голову. Чоловік зразу боявся, думав вкусить, а потім зробив, що гадина виліла, а вона упустила йому з голови на долоню свою корону такий камінець, що вночі світиться, як свічка. То той чоловік продав той камінець за великі гроші. Дівчина -відьма. Межі жінками трафляються декотрі відьми або опериці. Коли який отець має сім дочок, то сама наймолодша буде відьма? Отже, один чоловік мав дочку відьму. Коли прийшло свято Юрія, вона взяла дієницю. Намастилась таку мастев, що її ніхто не видів, сіла на куцюбу і поїхала через каглу на готар. Разом з відьмами вона збирала росу і молоко від кожної звірини і зайшла до свого села до сусіда, щоби відібрати молоко його дуже молокодайній корові. Сусід сей не спав цілу ніч, а на браму стайні прибив борону з зубцями, котру робив потрошки цілий рік. Відьма, прийшовши до стайні, злапалася. Чоловік розпутав її з борони, і вона перекинулася в красного коня. Тогда сусід казав закликати коваля і підкувати її. Потім запряг її до воза, наладованого мішками збіжжя, і вона мусила тягнути до гори до млина. Кілька разів вставала, тільки він бив її немилосердно, аж падала під буками. Нарешті привів її додому і прив'язав до жолоба в стайні. На другий день приходить. А при жолобі стоїть дівка, сусідова донька. Він взяв і запровадив її до хати. Страшно було дивитися, як то та дівка виглядала вся синцях та шрамах, а руки й ноги попідбивані підковами. Він змилосердився над нею, повідривав підкови і пустив її, кажучи, аби більше не приходила по молоко. Це має за то то щось хотіла мене, бідного, ущербити. Відьма пішла додому і заснула. Зі збитків один чоловік обернув її ногами там, де лежала голова, і вона спала чотири дні, не прибуджуючись як мертва. Аж коли її знов обернули, встала, сказала А як же я довго спала? Від того часу, коли ся зран вилічила, не хотіла вже йти за молоком. Відьма у вилах була така марфа. Її чоловік був коваль. Вона ходила в довгі чорні спідниці, в чорному фартусі. Сама була дуже гарна, та казали б на неї, що вона є відьма, що вона забирає від всіх сільських корів молоко. Вона має ззаді хвоста. В неї теж була корова, її корова давала багато. А казали, що вона вміє поробляти. То значить відьма. Ця відьма сідала на мітлу і цією мітлою літала по селу. В дійницю забирала від коров молоко. Корови дуже ревли і не підпускали хазяйку до себе. То означало, що коло неї була відьма, яка видоїла коров. Відьми сиділи на границі, межа від одного села до другого, штукали в пусті дійниці, і їм нібито з неба падало молоко. Відьми ходили вночі і росами збирали молоко. Люди плакали. Були обіжені, ходили до церкви Богу молитися, били поклони, щоб відьми не забирали молоко. На дуже велике свято Николая збиралися люди, ішли до церкви, падали на коліна, просили Святий Николай, чудотворець, ти спасав кораблі на морі. Спаси нас, грішних, просим тебе, покарай цих відьмів. Бог не карав цих відьмів. Тоді люди брали сапи, лопати йшли до них додому. Витягали жінок з коси і насеред села на такій великій площі, як казали на сход, били і карали жінок, яких називали відьмами. Багато жінок дурно й пусто карали, закопували на видному місці. Відьмів карала вся громада. Відьма допомагає синам мисливцям. Було собі три брати і жили полюванням да рибальством. І так же їм то щастило, що тільки націлиться, Заєць є. Закине небо, риба так і лізе. Спершу були й раді, а потім взяли їх думки догадки. А про їх матір говорино, що вона відьма. От вони й кажуть попробуємо же, чи правда сему. Збираються раз на охоту, а вона питає, куди ви синки йдете. Підемо, мамо, рибу ловить. Та забравши крадькома рушниці, тенета, собак. І пішли за зайцями. Розкинули тенета, загавкали собаки. Коли ж і летять в тенета карасі. Окуні щуки так і з дубняка й сиплять. Вони тоді, покидавши все додому, мамо, голубко, не помагай нам, нехай тобі все добре. Так мати вже й перестала їм наворожувати. Способи впізнання відьм як доїть відьма корову, то її побачиш тільки крізь таку борону, щоб почав вранці робить да до заход сонця і зробив. Е, ще можна пізнать відьму по тому, що як топить її, то не тоне. Раз в якимсь то селі за Дніпром неділь зотри не було дощу, от і почали топить баб, про котрих говорино, що відьми, так троє не потонуло. Хоч і руки й ноги були позв'язувані. Стали їх допрошувати, так одна й призналась. Що ж, каже, панове громадо, лазила я до гори ногами на фігуру, тобто на хрест, із зображенням розп'яття. Да наскільки забачила світу, стільки вкинула голоду. А друга теж призналася, що лазила, так, як і ся. Да скілько забачила світу, стільки одібрала молока. А третя призналася, що сиділа в болоті на чаплених яйцях да вже що вона через те заподіяла миру, того не впало мені в пам'ятку. Відьма не ходить туди, де є домовник, він її зараз вкладе. Ще вона боїться собак ярчуків. Тим то, як народяться ярчуки цуценята, так вона їх знайде і позадавлює волосом. Хіба накриєш осиковою бороною або осиковими трісками, то будуть живі, бо вона того дерева боїться. Ще коли хочеш познать відьму, то стережи купального попелу. Вони купальний попел варять в воді, як треба летіть на лису гору. Да як побризкою себе тею водою, той полетить в комен. Один чоловік побачив крізь борону, що відьма доїть корову да доїть з дубиною, а вона сядь. Гордію. Він і сів. Сидиш, гордію, сижу, от і сиди. Сидить той Гордій до півночі, сидить і за півноч. Уже і світ а він сидить. Вже у півдня він сидить. Доти сидів на одному місці, доки не прийшла відьма да не звеліла йому встать. Відьма у вигляді решета. Раз мужик їхав з ярмарку вечором і каже хлопцеві Поганяй. Той каже, як я маю поганяти, коли поперед кодей котиться решето чи сито. Ну, каже стій. Став. Мужик зліз з воза. Підняв решето, привіз додому, взяв і путом прикував його до ковбиці. Сам ліг спати. Рано встає наймичка, дивиться, коло лавки, стоїть прикована молодиця, голісінька, просить наймички дати їй сорочку і фартух. Та дала їй. Вона обралася і чекала, поки мужик встав. А вставши, давай сварити, нащо вона дала сорочку. Але та відьма зачала просити, що більше не буде того робити. А він каже А бач, кумо. Хтіла мене перехитрити, а не мала би з чим стиду прикрити. Більше того не роби, бо дійдеш до великої біди. Як відьма закликає до себе чарами людину, як захоче відьма кого прикликати до себе, товарить корінь із зілля Тирлич. От як почне кипіть той корінь, то все, наче булькотить Грицю, Грицю, чи там як там звуть того чоловіка. А той зніметься дай полетить, як птах, і все тільки пить, пить, пить. Як трапиться добрий чоловік, то розстеле на землі хустку він спуститься, нап'ється дай знов летить. Що дужче кипить зілля, то швидше він летить. Добре ж, як ні за що не зачепиться а інколи вдариться об дерево або що, та й капут. Відьма і її діти. Один чоловік оженився і взяв собі жінку із другого села. А в його хаті жив ще батько, мати і менші брати. От як його жінка завагоніла, так теща й каже йому Привези ж її до мене рожать, бо я сама собі живу в хаті. Він так і зробив. От як настало вже жіноче діло, він вийшов з хати да тільки дивиться вікно. Що ж ви думали? Теща. Взяла да й переснувала мотузочком навхрест хату і скутка в куток. А дитина вже лежить в запічку да кувакає. Вона як свисне, дитина як вискочить із запічка да по тій мотузочці бігло сюди, туди да знов в запічок. Чоловік бачить, що тут якісь чортячі химороди, війшов в хату, розсердившись. Ану, жінко, вдягайся, поїдем додому. Теща вже тут і те, ісе, ні. поїдем і поїдем. Поїхали. А на дорозі нім річка. Він зупинився. Вставай, жінко з воза. Жінка встала. Розповий да положи дитину. Вона не слухає. Він її нагайкою. Мусила вона положити на землю розповиту дитину. Тоді він переїхав возом із жінкою через річку, тепер свище. Вона як свисне, дитина схопилася дать через воду, так і вродилася коло воза. Чоловік тоді і руки попустив. Що ж це таке? почав розпитувати жінки. А що, каже? Оце те, що я з матір'ю природженної відьми. Так у нас усе так заправляють дітей. Тільки не бійся. Природженна відьма не така злюща, як учена. Вона тільки одбороняється од нечистої сили, а сама нікому зла не діє. Як знахор керує бурею. Був тут колись в нашому селі один австріяк, і був такий знахор, що було направить або одведе дощ, або град, як хоче. Було це жнем у полі хліб, і от надходить хмара. Ми давай скорій ізносить снопи, а йому байдуже жне да жне собі потягує люльку і каже Не бійтеся, дощу не буде. То гляди і нема дощу. Раз все вже я своїми очима бачив. Жнемо ми жито. Якось небо почорніло, піднявся вітер, загуло спершу далекі, а потім над самою головою. Грим, лискавиця, вихор, така піднялася хуртовина, що Боже, твоя воля. Ми за снопи, а він не бійтеся, не буде дощу. Де вже тобі не буде? Не слухаєм його. А він закурив люльку де жне собі помалу. Аж ось де взявся чоловік на чорному коні, сам весь чорний, летить і прямо до австріята. Ей, пусти, каже. А австріят ні. Не пущу. Пусти, зділай милость. Не пущу. Було так багато не набирать. Чорний їздець припав до гриви і помчавсь, помчавсь по полю. Тим часом чорна хмара посизіла і побіліла. Старії наші полякали, що буде град. А австріат байдуже жне собі да курить люльку. Аж ось знов, де не візьмісь, їздець. Мчить по полю ще швидше от першого, тільки сей вже весь у білому і на білому коні. Пусти. кричить до обстріята. Не пущу. Пусти, Бога ради! не пущу, було не набирать так багато. Ей, пусти, не видержу. Тоді тільки Австріят розогнувся і каже «Ну, вже ступай, да тільки от в той байрак. що за нивою. Тільки що вимовив вже їстя нема, а град так і сипнув, як з кошика. Через малу годину байрак весь засипало, як єсть тобі, рівно з краями. Як відьмач керує бджолами. Був собі пасічник, і в нього була пасіка пополам із небожем. Тільки небо ж дивиться, що на дядьковій половині ульні всігда понабивані медом, а в нього так собі. От дядько, поміркувавши, що небож заздриться на його пчоли, й каже Слухай, небоже, може, ти думаєш, що я одобрав собі лучі ульні, то коли хоч, бери на ту весну мою половину, а я візьму твою. Добре. каже Небож. От помінялись. Ну, думає собі, тепер вже я не беру меду. Тільки експасу спасу там, чи що довідується до меду, аж йому пчоли наносили ще менше, ніж у тому годі. Що за біда я? Якось раз він приходить ввечері повз дядькову пасіку, слухає, аж в одному ульні щось, наче, розмовляє. Він приложив ухо, аж то матка говорить із пчолами Де ви, каже, попались у кобилу. Да там, кажуть, лежала за байраком, да вже собаки половину з'їли, а нам зоставили тільки зад. Що ж ви увесь уже сюди втягли? Ні. Хвіст не помістився, так висить із-на надвору. Небожа наче хто снігом по спині потер, гляне, аж із очка так і тече густа патока, наче кінський хвіст. Він тоді й догадав, що його дядько відімач. Та й годі йому вже завидувати. Як чоловік із чортом гуслі міняв. А ви чули, як чоловік із чортом ще бить битву, гуслі міняв на самому нашому мості. Що за селом? Та то дуже давно було. Іде раз один чоловік опівночі з гуслями, і його зустрічає на мості парадний пан. Поклонився бідний чоловік до пана, а пан йому каже чоловіче, давай поміняємо гуслі, бо і я граю. А бідний говорить йому та ваші, пане гуслі дорожчі, кращі, а мої вже на нові, розтрепані. Ай бо пан не дає спокою чоловікові, ще й гроші обіцяє йому доплатити, лиш би той помінявся гуслями. Ні, каже бідний, як вже так дуже хочете, пане, то беріть мої гуслі, а я візьму ваші. Так вони й помінялись. Прийшов чоловік додому, гуслі, що йому їх дав пан повісив на клинок, сіняк сам ліг спати. Пробудився скоро рано і почав жінці своїй хвалитися про свій нічний торг із паном. Жінка вийшла в сіни, щоб подивитися на нові гуслі, але тут видить, що на клинку висять не гуслі, а полин із трьома мотузками. Бідного чоловіка це дуже розізлило. Плюючи на свій розум і свою дурну голову, проклинаючи того пана, він пішов оглядати свої гуслі. Приходить на той міст, дивиться і сам не вірить своїм очам. Гуслі його висять над самим проваллям, повішені на найвищу вербу. Він добре помучився, поки дістав їх. І з того часу вже не тільки той чоловік, а й всі люди села ніколи не ставали вночі з панами до і не торгувалися з ними. Обходили і той міст, бо то був міст пана чорта. Мельник і нечистий. Кожний Мельник знається з нечистою силою. Повідав один чоловік, що їздив до млина, а якось не було води доброї, тому сім ночувати. Будеться вночі. А тут у млині такі гуркоти, туркоти, що не дай, господи. Той чоловік спав на возі на своїх мішках, але, почувши все, подумав собі, що мельник пустив воду на лотоки. Зривається, біжить до млина та й задеревів. Вода на колеса не йде, шлюзи позатикані, а колеса так ходять, каміння бігає, само собою, що аж іскри летять. Він побіг до мельника, збудив його, повідає так і так. Ну, но, ну, но. Ну, ну. Не бойся, каже мельник іди спати. А сам вийшов до млина, стукнув три рази і каже НО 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 куме. Сиди тихо. Що ти там розмахався?» І в тій хвилі все затихло. Чорти МІРОшники. Один чоловік повіз у млин молодь жито. Їде полем, коли ж стоять млини. То було й води тут не видно ніякої, а то млини стоять. Що за чорт? думаю собі. Аж ось вискакують із усіх млинів мірошники. А то не мірошники, а куцаки. Той до себе тягне, їдь до мене, їдь до мене, чорт з вами. каже чоловік, да скоріше привернув, до котрого було ближче. Ну, чоловічі кажуть йому ми з тебе розміру не візьмем. Тільки візьми за пояс оцієї саковки да одвези оце письмо в Красиловку до М. Добре, каже чоловік, і рад, бо до Красиловки було недалеко. Дали йому й коня. Не вспів сісти, гляне вже в Красиловці. Подав письмо М, а М. як прочитав, то так йому насипав повні саковки червінців. Везеш, каже, сі гроші туди, звідки привіз письмо. І знов тільки що сів на коня вже й коло млинів. Е, да тут, мабуть, не своя сила замішалась. Привозить гроші і віддає мірошникам. Візьми їх собі, добрий чоловічі кажуть куцаки. Не хочу. каже той чоловік. Візьми, дурню, будеш нас споминать. Не хочу, дай тільки. Забрав свою муку і поїхав. Аж на дорозі наганяють його знов ті мірошники. Да візьми, земляк, а то будеш послі жалкувати. Не треба мені ваші гроші, люди добрі. І не взяв. От як приїхав додому і розказує жінці. Жінка так напустилася, трохи не била. Та як же ж було мені брать, коли я боявся, що послі нагнавши самого не задушили? Дурню ти ходиш, каже йому жінка, то би став тебе душить, давши тобі грошей. Подумав подумав той чоловік, раз же, що жінка лає, а друге і гроші жаль. Поїду, каже. Що буде буде? І поїхав. Приїхав на те саме місце, хоч би тобі слід який, де були млини. Отак. Перевертень. З однією жінкою було ось яке привідєніє, що піде в поле жати або брать коноплі да поставить у печі страву, да хтось повиймає з печі горшки да й повійдає все чисто. Думала думала, що б воно таке значило. Ніяк не збагнула. Прийде двері позамикані. А в хаті тільки зоставала, що мала дитинка, може, у півгода в колисці. От вона вдарилась до знахорки. Всяк так упросила її, ублагала та приходить. Подивилась, почмихала, ну, сказано, знахорка. Зара почула щось непевне. Іди, каже, ти, в поле, а я тут заховаюся і побачимо, що воно таке є. Пішла жінка у поле, знахорка притаїлась в кутку і дивиться. Коли ж дитина скіп з колиски. Гляне, а то вже не дитина, а дід. Сам низенький, а борода лезна. Зараз завили, цупить із печі горшки, аж крекче і почав плітати страву. Як все впоров, тоді знов став дитиною. Да вже не лізе в колиску, а тілько лежить долі да репетує на всю хату. Тоді знагорка за його поставила на деркач і почала обрубувати деркач під ногами Воно кричить, а вона рубає. Воно кричить, а вона рубає. Далі бачить, що попався в добрі руки, зробився знов дідом і каже Вже я, бабусю, перекидався не раз, да не два. Був я спершу рибою. Потім зробився птахом, мурашкою, звірюкою, а все ще попробував бути чоловіком. Так нема лучше, як жить між мурашками. А між людьми нема гірше. Вовкулаки. Якась зробила, не знати на кілько там літ, зятя вовком. На святий вечір вскочив він до хати. Сів на припічку в куті і наставив лапу, де був сук вбитий. Вийняли йому сук, і він зробився чоловіком назад. За кару конала теща більше як півроку. Просила зятя, щоб її простив, а він повідає Мене добре вовки їли, як мені легко було жити, так би тобі легко було конати. Не сконала аж доки зять не простив її. ВОВКУНИ давним давно жили в селі Ясіню два брати Іван і Василь. Іван був трохи гордовитий, але зате здібний і працьовитий. Мама дуже хотіла, щоб і Василь такий був. Пішла до ворожки і просила, щоб вона їй допомогла в цій справі. Розповіла ворожці все, і вона їй допомогла дала зілля. Напився Василь того зілля. І перекинувся вовка. Блувкав цей вовк довго лісами і на кінець прийшов до батьківської хати. Іван тоді сіно кидав на обріг. Побачивши перед собою вовка, вдарив вилами, так що вовк умер. Прощаючись життям, вовк дуже захотів перекинутися знову у чоловіка. Коли Іван побачив, що то його рідний брат умер, то вбив і себе. Відтоді зветься той схил гори Вовкуни. Дводушник. Колись жив на світі чоловік з двома серцями. Й одного разу літнього дня він з дружиною працював біля сіна. Жінка на копиці притоптує, а він подає вилами сіну на копицю. Копицю вже кінчали, він каже до жінки Ти почекай на копиці, а я піду водиці поп'ю. Пішов чоловік, а замість нього щагарника вибігає вовк і просто біжить до копиці. Жінка щосили почала гукати до чоловіка «Михайле, швидше ходи сюди, бо до мене йде вовк. А тим часом вовк прийшов до копиці та почав дряпатися до жінки і досягає її зубами, а вона звідти його вилами по голові. Гей, чоловічі, де ти подівся? Не дай мене звіром з'їсти. гукає на весь голос. Гей, люди, рятуйте мене. Люди, як почули крик жінки, збіглись, а вовк втік у кущі. Незабаром її чоловік вернувся. Де ти був, чоловіче? сердито кричала вона. Вовк мене мало не зів, тільки мого щастя, що сусіди збіглися. Дай мені спокій. Голова мене щось дуже розболіла, відповів їй чоловік. Він докінчив копицю сі відпочивати. Жінка приглядалась йому в обличчя й злякалася. А чому твоє лице все в синяках? Не знаю. Вона глянула на чоловіка і помітила, що в нього між зубами щось червоніється. Ану, відкрий рота, попросила його жінка. Він відкрив рота, а жінка витягає з місць зубів червоні нитки, примірує до своєї спідниці, яку вовк зубами пірвав. А нитки відки в тебе між зубами появились? Знає жінко що? Скажу тобі одну таємницю, каже він. В мене синяки від твоїх вил, а не такими ж зубами з твоєї спідниці. Вона злякалася, спитала, як то могла статися. Іноді на мене прийде такий час, що стаю вовком, а не все чоловіком, бо маю два серця. Я би хотіла побачити, як ти перекинешся з чоловіка в вовка. Я можу й зараз статись. Але ти не смієш кричати на мене, бо тоді зістанусь з тим аж на три місяці. Не буду, не буду. Перед жінкою чоловік перекинувся у вовка, а вона зі страху заверещала Гей, Вовк, бийте вовка. І жінка якось втекла від нього, а вовк пішов в ліси. Ходить він один день, тиждень, місяць, два, три. Якось, втікаючи, пробив собі лапу на сучок. І ніяк не міг витягнути. Тоді приходить він вночі до кошари і під колибою пробудив чабана і перед ним тримає свою лапу сучком. Чабан прокинувся, злякався, побачивши перед собою звіра, але мовчить. Один на одного дивляться. Вовк не твориться, а чабан собі ж дивується, чого вовк свою лапу тримає перед його очима. І, запримітив, що з дерева, сучок застряг вовкою в лапу. Чабан взяв в руку вовку лапу тримає, а другою витягнув сучок і з тим розійшлись. Зимою, коли в чабана обмаль було, що їсти, приходить до нього чоловік з мішком за плечима. Каже на тобі чабане мішок з борошном. А за що мені? здивувався чабан. Бери, не питай, за що. Ти мені зробив добро, коли я був у біді, а тепер я тобі допоможу. Я не пам'ятаю такого, мов чабан. А ти забув? Як ти витяг мені з лапи сучок, коли я був вовком? Вовкулака. Один наймет підгледів раз, що хазяїн перекинувся через спиньок за гумном і зробився вовкулакою і побіг у ліс. Постой же думав. Перекинусь і я. Що з того буде? Взяв дай перекинувся. Став і він вовкулакою і побіг у ліс. Довго блукав він по лісу з вовками, їв всяку падаль, далі стало йому скучно без людей, да вже не знає, як перекинутися в чоловіка. От він прийде до гумна побачить хазяїна і хоче сказати йому по-людськи да й завиє по вовчі. А собаки так і обступлять його. Він бідолаха і біжить в ліс. Да вже насилу хазяїн догадався, що це не вовк, да взяв і перекинув його, навпаки, через пеньок. Наймить йому в ноги, а хазяїн подивився да жаль йому стало. Худий, як скіпка, а вид увесь подряпаний то так собаки його погризли. Отож, небоже, каже Не роби, чого не знаєш. Перетворення в сірен Пісні не народ складує, а морські люди. В суботу грає море. На море випливають морські люди. що половина чоловіка, а половина риби. Випливають і співають усяких пісень. А чумаки стоять на березі да й учаться. Мавчин Великдень. Ще в давню давнину. За часи наших дідів та прадідів. Через передачу від одного до другого, а далі вже й до нас, справлявся і справляється мавчин Великдень. Може, того й справді не було, а все ж таки, як там кажуть, гуло. Святкували його на зелені свята. Старі люди розказували мавки робляться з нехрещених дітей ото як яка мати у породи дитя та згубе його або втопе, або що друге зробе, то то буде мавка. Через те не можна починати купатися до зелених свят. А як хто не втерпе та піде купатися до зелених свят, то треба йому взяти собою полиню, держати його в руках і приказувати Мавка, мавка, на тобі полинь, а мене покинь. Мавка, мавка, на тобі полинь, а мене покинь. То тоді, купальщику, нічого не буде. А як без полиню влізе купатися в річку? То тоді вона вирине з води та й залоскоче. Ото через те на зелені свята носять в руках любисток, м'яту, як ідуть до церкви, або так як ходять, по селу. Лісова панна. В Окосівщині вірять, що в горах у великих лісах є лісові панни, вони показуються людям вечором. Звичайно, лише таким, що йдуть одиноко лісовою дорогою. Така панна виглядає спереду зовсім як молода панна дуже хорошої вроди, але ззаду тягнуться за нею кишки. Вони заманюють недосвідчених парубків до себе в глибокий ліс і силують їх, щоб жили з ними. В довгополі оповідаю, що перед кільканадцятими роками звабила лісова панна з собою одного молодого робітника. Італьянця. Пізнім вечором він ішов через верх, а ввійшовши в ліс, не вернув з нього аж за два роки. З ліса він вийшов сивоволосим, згорбленим старцем, і оповідав, що лісова панна держала його при собі, але як йому там було, де живе та панна і чому так подався, всього не говорив. Швидко потім він умер. Нечистий скарб. Запорізькі клади скрізь закляті. Скільки б людей їх не копало, не даються. Мій чоловік сам ходив. От викопали вони так, як великий погріб, увійшли. Ну, а взять нічого не можна. Треба одмолитися стільки років, наскільки він заклятий. От і у Потьомкину саду є. Саме там, де каміння велике. І що празника вони виходять саме під Великдень. З наших один раз одважилось чоловіка три мені тоді літ ще дванадцять було. Я у ковалихи служила. От і пішли вони один жонатий, троє холостих, з ломами, з лопатами, саме у велику ніч. От зачали бить ломами, щось стукнуть, то воно гуде. Вони далі купають. от-от, чують вже близько. Добре чують, що залізна скриня. Аж коли воно виходить, та й сіло на другому каменю недалеко від них і дивиться, а далі заговорило Попаєте, каже, а чи ж ви принесли голову, щоб туди покласти? Значить, щоб замість кладу та чоловічу голову йому покласти, тоді воно дасть, а без того зроду не візьмуть. Вони й полякались насмерть. Покидали ломи, лопати та й повтікали. Звісно, дурні, треба було розпитати, яку то йому треба голову, чи християнську, чи яку другу. А може, воно так і думало, щоб один з їх чотирьох ліг туди, а щоб трьом скриня дісталась. А вони й полякались. Та й позаганяло ж їх, чи то з переляку, чи так, а додому тільки один добрався. Других ледве отшукали, хто під тином, а хто й поза тином. Та й тяжко всі переболіли. Так покалічило їх воно. Скарб у льоху була тута й недалечко багата вдова, а в неї три сини. Тільки вона жодного з них не любила. От якось вона заслабла, чує, що вже пора умирати. Оце й вона думає не стане мене на світі, все моє добро достанеться синам. Нехай же нікому ліпше, як їм достанеться. Вночі взяла вона котел, де були гроші, понесла в льох да й замовила двері, щоб не можна було нікому туди війти, пішла знову в хату, застогнала да на другий день і вмерла. А сини зараз до котла. Бачать, на тому місці нема нічого. Шукали, шукали. Ні, таки нема, як у воді згинули. От вони й забули про нього. Тільки щось треба було до льоху. Єден син і пішов, отчинив він двері, а щось як штовхне його, то він аж упав, мало що не вмер. Від того часу не можна навіть підступитися до льоху, бо треба натрапити на таку мову, щоб зараз двері одчинились. А як ти його натрапиш? Скарб у скрині Був собі убогий чоловік та жінка, і у них було двоє дітей. Синок маленький і дочка полазя. Пішов чоловік на заробітки, а жінку з дітьми дома кинув. І до того вони дожились, що вже їсти нічого. Спекла вона з останньої муки два коржі то й всього. От сидять вони раз увечері, а щось як загуде, як зашумить повз хату. А тому хлопчикові випало на думку вийти подивиться. Вийшов, дивиться. Стоїть скриня повна грошей, і свічечка горить. Набрав він грошей в запіл, вніс в хату, а там другий пішов. Що ти там робиш? Та там, мамо, на дворі скриня з грішми, так як оце набрав ще піду. Вийшла вона з хати, як побачила ту скриню, розсмикалася та тільки нахилилася брать, а скриня її зачепила та так крізь землю і загула. Плаче той хлопчик, сидить в хаті, матері нема. А палазі нічого їсти. От прокинулась палазя, чого ти, братіку, плачеш. Мами, нема дома. А дай мені їсти. Одломив їй кусок коржа дав, сидить вп'ять плаче. Аж де в хату дід. Такий старець. Дай мені, каже, хлопчику, хліба. Чого ж я вам дам? В мене тільки є, що два коржі, а матері дома нема. Дай, каже, хліба, я тобі матір найду. Він взяв і дав. Тільки ввечері, як загуде, як зашумить. Він вийшов з хати, аж стоїть скриня, а біля скрині мати. Їдь, мамо, в хату. А вона пішла в хату, а він давай ті гроші носить, аж поки всі переносив. Я каже, мамо, ту свічечку внесу. Вніс і свічечку. Я каже, мамо, і ту скриню в волоку. Та не треба, синку. Ну, то я, мамо, так, в свою гроші поскладаю, а в нову сорочки. Переклав та й живуть собі. Ото вже його щастя, бо окрім його і мати не могла взяти. Зачарований льох. Це було давно, ще за часів кріпаччини. Ген там, де зараз височіє у беремлі старе замчисько, стояв колись розкішний панський палац. Жили там паничацькі, а в них була наймичка Мелашка з маленькою дитиною. Якось у Великдень ще й сонце не сходило, вийшла милашка з дитиною у двір і, бачить, стоїть серед двору панський красивий великий льох, ще й двері до його відкриті. Що за дивина? Раніше його не помічала жінка. Зайшла в льох, ще дивніше видовище постало перед нею, все в льосі світилося, а на скринях лежала сила селенна всякого багатства, золото, срібло, самоцвіти. Посадила Мелашка дитину на стіл, а сама кинулася збирати коштовності в запіл, назбирала, побігла до хатини, щоб висипать, і знову вернутись. Та коли вийшла в двір, льоха немає, Мов би, крізь землю провалився. Бігала, плакала бідна вдовиця, все гукала свою маленьку донечку, яку лишила в льосі, дарма ніяких слідів від льоху і її дитини не було. Пройшло багато днів. Мелашка все побивалася за дитиною, розпитувала людей, ніхто нічого достоменно порадити не міг. Та одного дня зайшов до неї за милостинею старенький старенький дідусь, обдарувала його Милашка та опісля почала розказувати про своє горе. Вислухав дідусь і порадив Вийди жінко, знову в таку саму пору на Великдень у двір, Стоятиме льох. Зайди. Побачиш свою дитину, візьми і хутко вертайся назад, не оглядаючись. Тільки пам'ятай не оглядайся, бо знову матимеш лихо. Цей льох зачарований. Послухалась милашка дідусевої поради. Точно, в такій же порі на Великдень вийшла в двір, побачила, стоїть льох. Вбігла швиденько милашка в льох, там сидить на столі жива, живісінька її маленька донечка і грається коштовностями. Як би нічого й не трапилось, забрала малашка дочку і з льоху. Все зробила так, як радив дідусь. Але дитина незабаром захворіла, а через деякий час померла. Гірко заплакала вдовиця, клинучи свою долю і той зачарований льох. Наступного року на Великдень вийшла вона у двір і знову побачила Стоїть льох. Гірко заридала. Щоб ти провалився на віки вічні. Через тебе моя дитина пішла на віки в сиру землю. Раптом похитнулася земля, провалився льох, а з ним і Мелашки не стало. І з тих пір, і понині льох той не появляється. Прокляла його Мелашка. Золота корона. В лісі Закалівка, недалеко села Садки на пагорбах, є урочище пушкарі, яке омивають води річки Джурин. Після оранки тут знаходять черепки посуду, кам'яні сокири, кремінні рубила, наконечники стріл. Повідають люди, що тут закопана золота корона. А було так Височив на пушкарях давним-давно замок слов'янської княгині. Коли ж одного дня на її володіння насунули ворожі орди, то княгиня звеліла слугам заховати в підземелях замку її золоту корону. Перші напади ворогів були відбиті меткими пушкарями, що градом ядер привітали непрошених гостей. Коли ж втреті злі ординці хлинули, як повінь в цей край, то замок не вистояв. Загинули лучники, мечники, пушкарі. Під тягарем руїн і згарищ загинула й княгиня. Взялися одного разу батько з сином шукати ту корону. Бо хто її знайде, то все буде мати, бо корона мала чарівні сили в собі. Копали, копали і знемоглися в своїй силі. Присіли, почали дрімати. Коли глянули, перед ними стоїть княгиня. Та така молоденька та пишна з переляку шукачі остовпіли. Що тут копаєте? спитала. Шукаємо золоту корону, відповів батько. Шкода вашого поту, прорекла княгиня. Таємницю схову чарівної корони тільки знаю я. То що ж нам діяти, княгине, спитали, Не шукайте щастя під землею, а творіть самі добро на землі. Отоді у ваших працьовитих руках засяє золота корона. Все будете мати, що захочете. Хотів батько ще щось сказати княгині, та в ту мить вдарив грім, пішов зливний дощ, а постать княгині щезла з очей. Ще повідають, що в темні ночі тут ясно від променім пробивних золотої корони. Та ніхто вже не наважується шукати корону, бо стереже її слов'янська княгиня. Сосна гайдамацька. Вакуленко Іван, Махеєві жінки дядько рідний, розказував, що Юменів батько Коваленко, як звуть, не знаю, не буду казати, аж двадцять заступів зробив, і почав з парубками за шпилем кладі скрізь шукати. От на пересипі за шпилем на генгелівій, де саме сосна росте, вирли гульбище гайдамацьке. А в йому золотий полумисок, дві серги золоті. І перстень золотий, бо й плани так показували, що там гульбище було. Порались вони довго, а це тільки що почали саме добиратися до кладі, де не візьмись пані якась. Видко, до неї чутка дійшла, що суботяни шукають кладі, поздоровкалась до їх. Пара коней добрих і кучер гарний у неї. Боже поможи. каже. Льоху дошукуєтесь, питає. Так. відповідають ті. От, каже вона, найдіть льох гайдамацький, а в йому діжа катка з золотом, що й кіньми в діжі обернутися можна така завбільш діжата. От я й прикмету, каже, покажу. В оцім дубі, в дуплі. показала на дуба, шукайте ружо. Стали шукати і знайшли. Вже саме залізо з його, а деревина йому обгнила. А шукайте під другим дубом. Два станки підків кінські. Знайшли. Такі, як полумиски добрі. Мабуть, тільки так пороблені, а під кіньми й не були. Бо де ж таких іконей достати? Під гнилою колодою кістки з купця. З товарами їхали купці з Росії, а гайдамаки й спобігли та одного живого, казала пані, спалили живцем. Золото забрали. А кістки за прикмету покинули і ружо так само. Яка тоді воля була гайдамакам, що хотіли, те й робили? Сама пані казала, що вона взята була гайдамаками ще зумані дівчинкою, все їм їсти варила. Як же знайдете льох, бо він оцих прикмет зараз недалеко є, то в йому одна діжка з золотом, а друга з горілкою, третя з намистом. І одежа дорога над горілкою буде в льоху висіть. То ви знаєте, де й льох саме? спитали кобачі ті в неї. Знаю, та не скажу. Бо така клятва, положена гайдамакам, що як я викажу, то мене так і розірвуть, не при хаті згадуючи. Вони й замовкли. Я вже кажу тоді, Вакулі, а чом же ви не сказали їй, же двадцять чоловік було. Та ми вас, мов живої, од нас не випустимо, як не скажете. А як скажете, то що вже буде з вами? Ми за вас постараємось? Еге. відкувався Вакула, не прийшло нам голову. І церковцю було б чим старатись, якби знайшли. А воно ховали гайдамаки гроші, думали, що вони знову вернуться туди, що їхня таки сила візьме верх. На спомин про гульбище. За мене гайдамаки сосну перенесли сюди і посадили. А може, й сепри кмета, де кладь покладена.